попробуємо цей весняний час намалювати цю, цей пейзаж з цією церквушкою Печерської лаври. Вид Дніпро, церква, задній план, дерева. В общем, красота. Весна починається. Холст підготували, чуть-чуть перекрили акрилом, щоб не було білізни такої сильно. Воно нам зразу видить подложка, там тут у нас небо, там трохи землі. Палітра, кольори, ви бачите, такі основні, які ми тут будемо використовувати. Малюємо без розчинника. Забув взяти, це не страшно. Ми справимося. Поїхали! Що, дорогі друзі, майже закінчили роботу, залишилось зробити деякі поправочки, і потім ми покажемо вже готовий варіант деяких фотографій. Ви поняли, да? Тобто робиться швидко, поки сонце улетіло, ну, якби зробили то, що зробили, що встигли, вихватили, що не встигли, не вихватили. Яблонська сказала, якщо за 20 минут не зробив етюд, то програю час. Ну, нічого, буває, що трошки більше робиш, ну, доганяєш і стараєшся нас догнати сонце, запечатлити, уявити, представити, запам'ятати і відобразити на хусті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Ми будемо з вами далі в наступних серіях.